дня покажу новий ангар, який будується в господарстві. Це вже другий такий для зберігання зерна. Ну, зараз зима і роботи призупинені, але вже зроблено багато. Це точна копія такого ангара, який вже я показував, він фігурував неодноразово. Весь дах з металопрофілю, ферми, і буде накриватися він профнастилом. Розмір його так орієнтовно 20х40. Досить багато зерна вміщається. Досить просторі ворота зробили, в'їзд. Ну і тут безпроблемно КАМАЗ перечепом розвертається. Висота, так сказати, не можу, но високо. Таке собі коротеньке відео. І в планах будувати щось на техніку, тому що комбайни повинні зберігатися під укриттям. На цьому відео сьогодні завершую. Всім всього доброго.